Вітаю! Ви дивитеся програму «Успішні люди» і сьогоднішня моя гостя вже бувала у нашій студії, але, як відомо, успіх, він не має меж чи обмежень. Тому Лариса Дем'янишина, вдруге у студії «Успішних». Я вас вітаю, пані Лариса. І сьогодні говоримо знову про вашу творчість, але дещо в іншому форматі. У 2018 році, наприкінці 2018 року, побачила світ книга, яка має назву «Українська вишивка». Ми можемо її тут побачити, я пізніше більш детальніше ми покажемо. І, власне, пані Лариса стала упорядником, ілюстратором, а подекуди навіть моделлю. Так? Є певні ілюстрації за вашої участі. Отже, розповідайте. Що у книзі зібрано, які розділи, чим вона цікава, чим вона багата? Книга має багато розділів, я ще раз покажу. Ми постаралися почати говорити на тему вишивка Одещини, тому що мало досліджена вишивка Одещини була. І я розумію, що наша книжка, хоч вона й така по вазі вагома стала, це теж такий перший поштовх, щоб зацікавити людей, щоб вони розуміли, наскільки це цінне. Тому що у нас планувалося ще більше розділів, хотілося ще більше наповнити цю книжку, але просто фізично це неможливо, по-перше, в одну книжку помістити, по-друге, обробити. Це була надзвичайно складна робота, вона тривала майже 3 роки. Ця робота. І весь час нас підганяли, тому що, ви знаєте, і економічна ситуація в Україні весь час змінюється, і багато таких параметрів. І весь час нас підганяли, що давайте швидше, а неможливо швидше, тому що матеріал такий, ми працювали так, я щаслива дуже, хоч це і важка робота, але працювала з матеріалами, які в Національному музеї декоративного мистецтва в Києві, у історичному краєзнавчому музеї в Одесі. І присилали і фотографії, і з приватних колекцій давали рушники, там сорочки ми відфотографували. Дуже багато матеріалу. І знаєте, що там ми і сучасних майстрів включили трошки, щоб показати, що традиція продовжується, що це не тільки те, що ми можемо дістати скринь чи десь з запасників музеїв. А в запасниках музеїв дійсно там такі скарби зберігаються, що я рада, що ми оприлюднили це, тому що я розумію, що немає навіть можливості все показувати, і слава Богу, що воно у нас є. Тому що, якщо ви не проти, то я навіть зачитаю тут. Я вставила на початку книжки вислів Віталія Шостя. Будь ласка. Це один з викладачів, дуже хороший графік, який викладає у нас в Національній академії в Києві. Що може бути простішого, величнішого за орнамент? Візерунок з ритмічно впорядкованих елементів. Та за доступною на перший погляд простотою захована якась загадкова таємниця, зашифрована інформація про малодоступні для нас теперішніх знання. Ще до виникнення письмових фіксацій усі етноси саме у такий символічний спосіб відтворювали своє уявлення про влаштування світу. Більше того, цілком можна стверджувати, що творення подібних закодованих знань, в свою чергу, формувало базові ознаки етносів, їх виразні відмінності. Тобто, якраз хотілося, чого я поставила це на самому початку книжки, так як сталося так, що я стала упорядником книжки. Не збиралась бути, мене запросили як художника цього видання, і я була б щаслива просто бути художником цього видання, якщо чесно. Чому? Це дуже складна робота, і для мене, як для художника, тим більше це була складна дуже робота. Так сталося, що всі кінці вели на мене. Я їздила, фотографувала ці колекції, я збирала ці матеріали, і так мені в кінці кінців сказали, мусиш ти бути упорядником. Так то так. Книжка «Українська вишиванка», вона розповідає про орнаменти, вишивку, власне, північно-західного Причорномор'я, тобто Одещина, наш одеський регіон. Так, так, більше всього Одещина. Як далеко вас занесло, аби дістати зразки нашої такої одеської вишивки? Можливо, довелося кудись, в інші куточки України, як люди так теж роз'їжджаються? Звідки надходили до вас зразки? Я зараз трошки розкажу. Так, робота робилася в співпраці з майстрами, з колекціонерами Одеси, з музеями і Одеси, і інших міст. І крім того, ще надсилалися матеріали, так як один із організаторів у нас, я вам на початку говорила, це
Устянський Валерій Іванович, керівник фонду «Рідний край». Це такий, ну, Одеської області благодійний фонд, який підтримує різні такі ініціативи, які показують нам і презентують українське мистецтво на якомусь такому більш високому рівні. Перша книжка з ними вийшла «Українське весілля північно-західне при Чорномор'я» разом з консерваторією Одеською тоді. Упорядник і збирач матеріалу був такий Таранець, відомий етнограф з консерваторії. А другий керівник проєкту – Вітос Валентина Гнатівна. Це центр української культури на вулиці Польській. І, звичайно, у Валентини Гнатівни були матеріали з районних центрів, нам надсилали. Деякі приходилося зв'язуватися, просити, щоб переслали. Там Любашівку ми самі їхали, відзнімали, тому що, ну, деякі матеріали можна було в книжку розмістити, деякі матеріали, ну, по якості не витримували, і треба було кращою технікою знімати, з кращим освітленням. Тобто проблеми весь час якісь виникали, але, слава Богу, так потихеньку матеріал накопичувався, і потім було багато матеріалу. Навіть не всі матеріали, ті, що ми зібрали, увійшли в цю книжку. І вже говорять про те, що, може, варто зробити і на початку навіть. Другу частину, так? Так, другий том цієї української вишивки Одещини, тому що, ну, багато матеріалу. Не підраховували так, ну, чисто, можливо, приблизно, скільки зразків, скільки варіантів було, ну, було у вас, було зібрано для книги? Я це не підраховувала, там такий аналіз проводила пані Лідія Бебешко. Це одна з майстринь, яка з Умані, але вона, ну, так як частина Одещини, це Поділля. А пані Лідія, вона, ну, така дуже серйозна, глибока дослідниця, вона взагалі українську вишивку вивчає серйозно, глибоко. І особливо Поділля її цікавить. І я розумію, чому. Зараз, коли я працювала над книжкою, то я зрозуміла, що Поділля до цих пір зберігає ті ознаки того, що той ще архаїчної вишивки. Ну, ясно, що не тільки Поділля, а так само ми можемо і Волинь побачити, це є, і там і гуцульські якісь вишивки, але так як живе пані Лідія в Умані, то їй це ближче. І нам це близько, тому що у нас Савранський, Кодинський район – це Поділля, яке входить територіально в Одеську область. Коли описують, то завжди раніше це як подільську вишивку презентували, і, ну, більше до себе Вінниччина брала, ті краї брали. А цей раз ми заявили про те, що Поділля може бути і одеським. Ну, територіально так, воно входить в Одещину. Це великі такі райони з дуже цікавою історією самобутньою і вишивкою також. Ви говорите, працювали із Національним музеєм, так, і з різними осередками, які, так, власне, ну, спеціалізовані, так, але були і зразки, коли потрібно було їхати кудись в район. І до того, що де більше інформації ви отримали, десь там в глухих таких якихось селах, чи просто, можливо, там в поселеннях, де у людей, власне, збереглося, чи все ж таки більше можна дізнатися, просто зайшовши до музею? Не просто зайшовши до музею, тому що це в запасниках зберігається цих основних музеїв, таких крупних. Ну, хоча, якщо поїхати в музей декоративного мистецтва в Київ, там, ну, просто вражаюча експозиція рушників, особливо рушників, але і костюмів українських, повністю костюмів, не тільки вишивки, а народного одягу українського. Але і в запасниках у них дуже багато теж зберігається. Звичайно, що щоб мати доступ до запасників, то від українського центру писалися спеціальні листи, того з нами співпрацювали і давали ці матеріали, бо це серйозна робота. Тобто звичайні робота. Люди не можуть цього побачити? Я думаю, що можуть, якщо у них є така серйозна зацікавленість, бо всіх туди, ясно, що пускати не будуть. Але якщо це майстри якогось серйозного рівня і зрозуміло, що їм це треба для роботи, для відновлення. Для відтворення, так? Так, угу. Так. А, ну, то останній розділ майстри, він якраз про це говорить у нас, про те, що сталося так, що, ну, то наша українська вишивка, якщо так про історію трошки сказати, вона налічувала десь більше 200 швів різних. Там, ну, надзвичайно, от я коли тримала в руках ті старовинні рушники, там такі фактури, вони настільки живі, ну, що ти як дитину тримаєш в руках, воно настільки, воно говорить до тебе, промовляє. Дійсно, то, що я на початку прочитала,
ти, може, до кінця тої мови не розумієш, але десь енергетично відчуваєш, ну, дуже сильно. Але то все було втрачено. Втрачено навіть це не в радянські часи. В радянські часи ясно, що почали менше вишивати, а якщо вишивали, то фабрична вже вишивка була, воно пішло вже на поток. Ще раніше, коли брокарівська вишивка зайшла в Україну, ну не тільки в Україну, але і в Україну теж. Це вишивка хрестиком по певному малюнку. Вже почали квітки красиві вишивати, воно пішло з панських садиб і так поширилося і по селянських. Ну, і залишилось в основному гладь. Тобто ця символічна вишивка відійшла на другий план? Вона відійшла, і оці фактури такі красиві, які були раніше, вони замінилися, навіть ті самі орнаменти ще старовинні, деякі збереглися, бо вони красиві, цінні, і люди це відчували. Але їх уже вишивали хрестиком, їм простіше, швидше. А я ж кажу, я зараз навіть не посилаю. Тобто Одещині хрестиком, вишивка хрестиком не є притаманна, так? Вишивка хрестиком була як один із різновидів, але було набагато більше і складніших, і цікавіших технік. Тут от якраз пані Лідія, у нас є цілий розділ, де вона дала схеми, розкрій там, де сорочки, і техніку. Тут навіть показано від початку до кінця, як це можна вишивати. Тобто це один із самих сильних розділів книжки. Починали ми співпрацювати з Шевчук, з пані Оксаною Шевчук, це працівник Центру української культури, вишивальниця. Використані також тут матеріали Приходченко, пані Тамари, уже покійної, але вона дуже серйозно теж займалася дослідженнями, наша, вона з Одещини, і ну, її знають, вона в колі етнографів відома людина. І от дуже нам помогла на останньому етапі, коли треба було це все зібрати, щось відсіяти, щось залишити, пані Лідія. Я їй надзвичайно вдячна, я їздила до неї, і вона дуже нам помогла в цьому плані, тому що, ну я ж кажу, мені як художнику це все-таки заскладна була робота. Я, звичайно, занурилася в неї, і зараз я набагато більше знаю про вишивку, і мені це цікаво. Але все-таки є люди, які спеціалізуються на цьому. І я знімаю, як кажуть, схиляю голову перед ними. Що ж все ж таки про райони і про села? Чи збереглися там зразки, сорочки, рушники, можливо? Збереглися. В Троїцькому є непоганий музей, в Любашівці, в Великомихайлівці, по Саврані, по всіх, практично по всіх районах є, і там є деякі цікаві зразки, але краще, все-таки краще уже в Одеському музеї у краєзнавчому, ще краще в Києві. Ну, Одеський музей, там така теж цікава історія була, він, ну, цей відділ, який вивчає іменно краєзнавство, етнографію, Типова Україна, він десь в 20-х роках був створений на хвилі українізації. І туди звезли дуже багато цікавого матеріалу. А потім він років через 7, по-моєму, зараз я так по пам'яті боюсь щось переплутати. Він був репресований. Ну, як національне, вирішили, що нащо привертати лишній зайвий раз увагу до національного. Він був розкритикований, про нього там в газетах написали погані відгуки, що от, збирають, там, піднімають таку хвилю. І так, його просто знищили. І знищили всі ті описи, то все, що було написано, з якого села, від якого майстра, це ж таблички писалися, та вся праця була знищена. І частина матеріалів врятували, то вони якраз в Києві в музеї, частина збереглася в Одесі, частина, звичайно, пропала, але та частина, що лишилася в Одесі, вона була не описана. І от дякуючи пані Лідії, якраз вона радилася з іншими етнографами усіх регіонів, свій досвід використовувала, і вона приблизно вже описала. Ну, по-перше, техніку вона точно, ну, старалася визначити, наскільки це можливо, бо вона по фотографіях працювала. І якісь моменти там все рівно видно, ці регіональні, навіть я зараз їх бачу. Ну і Одеська область, вона от цей Кодимський, Савранський район, Сарацький, от вони мають свої такі риси. Так. І те, що називається, що вони віками там ті люди жили і віками творили то все від землі, от воно до нашого часу там багато дійшло.
Але в Одеській області є багато переселенців, в тому ж Любашівському районі, там в інших є. От я вас хотіла запитати, чи відбувався якийсь такий момент, що потрібно було виділити власне от вишивку Одеського регіону і не спутати її вже з стилізованою, модифікованою, з іншими змішаною стилістикою? Так, тут є, дивіться, тут в принципі в книжці це описано. Те, що прийшло до нас, цілі села, ну, в різні часи, ще за царських часів, потім уже за радянських часів, цілі села переселяли, наприклад, з Буковини, де я народилася, там густонаселений край був, а тут не заселений, скажімо так. То цілі села переміщалися звідти сюди. То ясно, що якщо вони прийшли звідти сюди цілим, свою вони зберігали теж, свою культуру взагалі, вони зберігали свої пісні, свою вишивку. Потім поступово вони змішувалися з тими сусідніми, але все рівно до сьогоднішнього дня там в Великомихайлівському районі такі ще більш західні якісь орнаменти, лемківські ще. А тут в Любашівському районі такі притаманні якраз Буковинському краю є вишивки. Тобто є у нас і таке, але ясно, що це, ну, в дослідженні це не настільки цікаво було, так як пані Лідія пояснювала, ми про це говоримо обов'язково, бо це Одеська область, вона така. Але найцікавіше все-таки то, що називається автохтонні, ті люди, які віками жили на цій землі і творили це, тому що вони від цієї землі. Ви як художниця і, власне, як, ну, ви уродженка Західної України, так, більше теж знайомі і там з культурою, і з вишивкою. Коли досліджували уже одеську вишивку Одещини, чи можете зараз уже сказати, наприклад, чим відрізняється? Чи є така дуже разюча різниця між вишивкою там Західної, Східної, Північної, Південної України, так? Та, звичайно, є. По-перше, з одної сторони відчувається, що це українці і що в них один великий корінь, скажімо так, да? А це все розгалуження. Тому що основна символіка, там, розташування, це все подібне. Але якісь елементи крою, там, якщо це сорочки, потім техніки вишивання, кольори, це дійсно дуже відрізняється. І, ну, я би так сказала, це у всьому, і не тільки якщо брати українську вишивку, а якщо далі, ну, більше говорити, то земля, на якій люди живуть, а тим більше раніше, ті барви, які вони бачили навколо себе, ті фарбники, які вони брали, там, виварювали з дуба, там, з кори, і то в них коричневий відтінок появлявся, в олії варили, щоб золотистий отримати, от такий цей заполоч, колір такий, золотиста нитка, така майже шовкова на вигляд. То звичайно, та земля, іменно, яка народила це, ну, оцю вишивку, то вона й давала поштовх якийсь. Це перше. А друге, те, що якісь райони скоріше були індустріалізовані. От навіть, якщо брати Одещину, то ці, що ближче до Одеси, вони скоріше сюди прийшли на мануфактурах виготовлений одяг, там, тканини, це все. А ті, які далі, от Кодимський район, він туди вже далі... Ручна робота. Так, так, то там зберігалася ручна робота і вишивка так само зберігалася, як частина того укладу життя, тому що уклад життя залишався ще такий. Для людини, яка, ну, не дуже заглиблена в ці нюанси вишивки, чи є якісь такі зовсім характерні ознаки, за якими можна відрізнити, власне, одеську вишивку Одещини? Таких, то, що характерне для Одещини, це оці золоті сорочки. От, вони дійсно в Кодимському районі, там, ну, от вони світяться. Такий підбір кольорів, оці різного кольору коричневі, десь невеличкі вставки синього і оця заполоч така золотиста. Ну, ти дивишся і ти відчуваєш там цей степ, ці колоски, це сонце, от вони сонячні. Ну, от на відміну, якщо взяти буковинські наші, вони дуже яскраві. Яскраві вони красиві, насичені такі кольори. Так, вони такі стильні, теж красиві, але вони зовсім інші. Ну, як і Буковина, вона така барвиста і кольорова. Одещина, вона така сонячна, світлосяйна. І сорочки такі. Це з Кодимського району рушник. Подивіться, наскільки він потужний. Там такий основний качалочко вийшов, там різні.
Ну, знову ж таки, в кольори, так, можна звернути увагу, що це помаранчевий, коричневий, жовтий, переважають. Десь трохи там зеленого, синенького, фіолетового. І знову ж таки, це ті, які, ну, зараз я собі роблю висновок, так, які в нас квіти. Тут же ж дуже мало, швидко літо починається, зразу гаряче, зразу все випалюється. І оця от травичка такого ніжного золотистого кольору. І безсмертники, так, оці вони такі пурпурно-синенькі. Але я вам скажу, що от якщо взяти цю вишивку, яку ми зараз з вами дивимося, то це ми вертаємося тут сюди до Віталія VI. Тому що тут коди такі древні-древні. Оця зірка, дивіться, восьмикутна, хрест посередині, оцей ковчег, який його так тримає. Воно, ну, це видно, що це та архаїка, яка збереглася у вишивці. Тобто самі вишивці, вона, не знаю, якого 20 століття, тут написано орієнтовно, початок 20-го, перша половина 20-го століття. Але вона перешита з якогось рушника, вони ж перешивалися орнаменти, перешита з рушника, якому не менше 1000 років, от якщо дивитися на орнамент, на символіку, на це все. Тобто так само і цей рушник, тут дивіться, як пов'язана нижня лінія з верхньою, як воно все переплітається. Тобто, ну, коли заглиблюєшся у вишивку, це все, ти розумієш, наскільки мудрий наш народ був, багатий, так, глибинно. Тобто у нас глибини дуже великі, просто ми їх до цих пір не знаємо, вони у нас замулені. І ми дивимося десь в різні сторони. Ми як Атлантида, трошки затонули. Так, так. Ну нічого, побачите, так як видаються подібного плану книжки, а вони по всій Україні зараз виходять. Борщівська вишивка така дуже гарна. Вийшла книжка по подільській вишивці, дуже потужне дослідження зроблене. Музей Гончара проводить постійно такі дослідження, цей музей декоративного мистецтва. І, ну, але саме цікаве, що вже по областях почали досліджувати і навіть по районах почали самі шукати то, що ще збереглося. Я перш ніж продовжити далі розпитувати про процес створення книги, хочу запитати про ваш особистий досвід і про знання, які ви, можливо, отримали, опрацьовуючи цей весь пласт великий матеріалу. Які у вас залишилися емоції, відчуття, і, ну, і, можливо, дійсно знання, але я маю на увазі знання такі от внутрішні якісь, підсвідомі. Ну, по-перше, то, що ми з вами не на камеру говорили, що от я навіть коли ще вишивка мені просто подобалася як декоративне мистецтво, я ще цих глибин десь підсвідомо відчувала, але ще не заглибилася в це. То все рівно рука тягнулася до Поділля, до Вінницького, тому що батько звідти родом. І до Поділля, я би не казала, Західна Україна, то місце, де народилась моя мама, бо це на Дністрі, це Поділля, але Чернівецька область, але Поділля. Я дивлюся по вишивці, по тому нашаруванню культурному, що то все-таки Поділля. Хоча завжди нас відносять, да, там Буковина є і інша частина, та, що Буковина, що більше до гір. Але от то місце, де народилась моя мама, то це теж Поділля, але з іншого боку Дністра. Ну, навіть вони трошки відрізняються, але не сильно. То я що хотіла сказати, що рука все рівно тягнеться до свого, до Буковинського і до свого, до Подільського, того Вінницького. Підсвідомо, не розуміючи ще, що то, потім уже я зрозуміла, що я вибрала своє. Я все рівно вибрала своє коріння. Тобто воно десь на підсвідомості все рівно в нас живе, навіть якщо ми не спеціально це не вивчаємо. Мені цікаво, всі ми знаємо, є так карта України, на якій розділено по областях територія. А є карта України, на якій розділено, власне, по цих от етнічних, там, по Поділля, Буковина, так, Центральна, так, Полісся, так. Наскільки зараз, от вивчаючи, чи, можливо, звернула на це увагу взагалі, чи співпадає цей перехід територіальний, от зараз у нас є там Одеська область, наприклад, так, і ця вишивка, вона так чітко теж має такий уже перехід, тобто ще тут у нас Причорномор'я і вишивка така характерна, а там уже зовсім інша. Чи все ж таки такий більш плавний цей перехід? Ні, ні в якому разі. Тут на початку книжки є у нас така красива робота. Це Світлана Мазурова і її гурток, де вона навчає дітей якраз тим. Тобто тут якраз можна побачити, так, що карта Одеської. Тут Одещина, так? Контур Одещини, так, і, видно. Власне, абсолютно різні
види вишивки, так? І ось це золото на таке. На карту воно точно не лягає, точно. Це я вам зразу скажу. Тому що от я зразу сказала, що у нас в Одещині дуже цікаве наше Поділля. Воно зберегло такі ті автентичні риси. То Поділля воно є і у нас, і в Хмельницькій області, і в Вінницькій області. Оце отой Поділ, де культурний був, от про що ми говоримо. Так само Буковина, от вона Чернівецька область, я ж кажу, я би віднесла то місце, де я народилась, до Поділля, але є то, що іменно Буковина, то що вже всі характерні ознаки і в кольорі, і всьому, і в святкуванні свят якихось народних. І так само, якщо взяти Волинь, там інші наші ці назви, то вони не по цих. Це обласні центри, які вже пізніше там якихось вони час від часу перекроювалися. Десь це вже політична карта. Так, це політична, так. Ми так заглибилися дуже у цю етнічність, у автентичність, у нашу вишивку, але все ж таки давайте повернемося власне до самої книги. 3 роки тривала її робота над нею. Почнемо з того, як виникла ідея. Як виникла ідея створити 2 книгу цього циклу по чорноморських традицій і етнічності такої. Хто працював, тому що я знаю, що там є останній розділ, це майстри, описані майстри, які доклали руку так до створення. І хто сьогодні продовжують, бо сьогодні дуже багато від майстрів залежить. Вони якраз вчать зараз, заново вчать. Якщо раніше, от в чому проблема, раніше, коли родинно жили, то вчили дівчинку вже в 6-7 років, віддавали гулочку, і вона вже перші свої ці стіпки, там рушничок вже починала вишивати у 6-7 років. І поки вона ставала дорослою, до заміжжя, вона собі цілу скриню вишивала і для свого нареченого майбутнього, і для себе, і потім вже і костюм, як вже більше навчалася вишивати, вишивала. І це передавалося від мами, від бабусі, від сестрички, вони сиділи, вишивали це все разом. А потім ця традиція була перервана. І зараз, щоб знову відновити, згадати ті давні наші старовинні шви, то для цього вже працюють якраз ці майстри, які знаходять їх, відтворюють, вчать інших, вони самі вишивають, вони вишивають по тих старих зразках, щоб їх зберегти, бо все ж таки нитка полотно не вічне. І вони вже якісь елементи творчості туди вносять. Я ж кажу, то святі люди для мене. Я зараз з ними якби трошки попрацювала. Дуже складно з ними. Вони так як і творчі, і вони розуміють, що вони такі хранителі традиції, то з ними дуже складно працювати. Але я ж кажу, для мене то просто святі люди. Скільки примірників? 2000 примірників. 2000. Вони, де вони з'являться, чи можливо буде їх купити? Вони розповсюджуються благодійно, так як є меценати, які підтримали це видання, то вони розповсюджуються благодійно в Одеській області. Вони йдуть у всі музеї районні, вони підуть у всі шкільні бібліотеки для того, щоб керівники гуртків могли користуватися, могли, от я ж кажу, що там дуже цінний той розділ, де показано все, щоб могли по зразках, по цих фотографіях відтворювати і розвивати далі. Таке справжнє мистецтво наше, не то, що вже пізніше прийшло до нас просто квітки вишивати, якісь сценки там такі, я ж кажу, то вже пізніше. А щоб вони долучились до нашого глибинного. Дуже цікава ситуація з меценатами. Ми так приділяли книгу, так? І я знаю, що з нашого боку, скажімо так, від Южного порт Южний, власне, виступив одним з меценатів. І дуже мене зацікавило, що China Harbor LTD – це китайська компанія, яка працювала, власне, на території Аджилицького лиману, і вона теж виступила одним з меценатів. Як так сталося і чому, власне, Китай вирішив підтримати розвиток української культури, так? Дивіться, якраз Устянський Валерій Іванович, керівник фонду «Рідний край», коли вже був готовий макет, він з макетом і з зверненням ходив до різних підприємців, до багатьох звертався і просто до небайдужих громадян України. Я пізніше трошки скажу про це ще. І хтось допомагав, хтось, звичайно, не допомагав. Це як завжди. В історію залишаться ті, хто допомогли. І от якраз китайська фірма, коли вони були на презентації книжки, от як попросили, скільки, так вони й допомогли, без всяких обмежень.
І коли запитали, це ж українська культура, то вони сказали, що ми працюємо в Україні, ми зацікавлені, щоб Україна розвивалася, щоб розвивалася культура в Україні. Ми готові допомогти, якщо ми на даний момент працюємо в Україні. Тобто це дуже приємний такий момент. Але хочеться сказати і про своїх. Це у нас Тетяна Вікторовна Житкова, яка одна з перших відгукнулася на пропозицію, і ми знали, що вона буде нас підтримувати. Олександр Юрійович Фітчун, який і в першому виданні нас підтримував, і це вже вдруге, причому в другому виданні ми не звертались до нього спеціально, а він зі мною як з художником там радився, у нього було питання, і запитав, чим займаюся, я якраз розказала. Тоді проблеми з книжкою були, мене підганяли в черговий раз, а мені хотілося зробити краще, ми не встигали. І я йому жалілася, що тут така ситуація виникла, що мене підганяють, що ми лишимося без коштів із-за того, що я притормажую, а я не можу сирий матеріал віддати. Ну і що дуже мені важко в той момент було. Він сказав, що ні, він нічого не сказав, він просто мовчки мені потім сказали, що він прийшов і підтримав. Він, так як він перше видання підтримував, він став як це можна зробити. Потім генеральний директор Одеського кабельного заводу Йоргачов Дмитро Васильович, і ви вже сказали, фірма китайська, світовий конгрес українців Євген Чоліо, і наш порт Южний теж, і в майстрах у нас порт Южний теж є, так що я вдячна нашому колективу теж порту Южний, і майстрині у нас тут є. Дуже хороша майстриня з порту Южний, пані Наталя. І зараз ми подивимося, покажемо. Доки ви шукаєте, так, я запитаю, чи є в книзі, чи війшли до книги взірці, можливо, з Южницького музею? У нас теж є колекція рушників. Ми їх сфотографували, і вони, скоріше всього, що війдуть у друге видання, тому що у це не їх не встигли описати. Ага. Справа в тому, що старалися так описувати те, що приходило з районів, бо люди там в основному жили. А Южний, він вже сформувався. Тобто він, молоде в цьому місто плані, вже так, хтось. Так. Наталя Олексіївна Колесник. У нас є 4 розділи, так як я вже зауважила на початку, до яких входять в книга. Це для тих, хто буде цікавитися, так трошки більше поясню. Це рушники, це хустки, так, сорочки і, власне, схеми, за якими виконувалися вишивки. І можна, я думаю, що можна піддивитися з книжки собі дещо взяти, навіть як практичний матеріал використовувати. Так, ну і, власне, 5-6 розділ – це знайомство з майстрами, які внесли сюди клаптик своєї творчості, роботи і знань своїх. І ще там в розділі «Майстри» є такий розділ невеличкий. Митці. Зоя Пасічна, Людмила Богайчук, тут Олена Жернова, різні художники, наша Юлічка Грачик. Розкажіть, власне, ось ми дійшли до цього моменту. Ви як упорядник і ілюстратор, але ваших тут є власне картини, так, тому що перша власне дівчинка вінчає так обкладинку. Але я, гортаючи книгу, зустріла дуже багато знайомих облич южненських. Так. Так як робили ми фотографії разом з Катериною, з моєю донькою, вона дизайн книжки робила. В якийсь момент, коли треба було сфотографувати це з приватної колекції пані Оксани Шевчук, ці костюми, я попросила в неї, привезла їх в Южний, тому що ви знаєте, студійна зйомка, тобто, щоб не клаптик зйомка показати, вона дуже дорога. Угу. А так як є свій фотограф, так, то я позвонила пані Олесі Чайківській в школу Чорновола і сказала, що пані Олеся, треба тендітні такі дівчатка, тому що вишивка, вона так як вона давня, то, по-перше, тканина трошки усідається. Ну, може, і дівчата тоді були не дуже пишні, я не знаю. Ну, але і просто часом зірці попалися такі, що вони на так, тендітних так. дівчат. Я позвонила пані Олесі, пані Олеся покликала Єлизавету Бацуру, я ще покликала Ксюшу Сорокіну, свою сусідку, історика, дуже хорошого нашого одеського. Сама, бо треба було старшу жінку показати в літах, одягнути костюм. І от ми просто в студії Zoom тут у нас відзняли цей весь матеріал. Так просто це просто у великій мірі дуже волонтерський проект, тому що от пані Лідія Бебешко отримає теж книжки.
сказали, що книжка десь, якщо б вона продавалась, то десь 1000 гривень вона би мала коштувати. Але фонд їх розповсюджує по бібліотеках. Ми ті, хто отримаємо, ми їх теж подаруємо. Я подарую нашому музею, я подарую Лізі Бацурі, пані Олесі Чайківській, її мамі, вона допомагала там деякі елементи шити, ті, яких бракувало, чого не вистачало там у нас. І вони у нас, якби ми, я за роботу отримала, але я все рівно не зможу їх продати. У мене, слава Богу, вишиває дружина мого брата дуже гарно. Я їй подарую, звичайно, таку книжку. В Києві племінниця моя двоюродна вишиває, і теж я її, звичайно, захочу подарувати. Ну і в музеї, і, ну, тобто вони розійдуться, вони просто розійдуться. Власне, от логічно ми так дійшли до цього питання, наскільки важливою є пізнавальна історична цінність таких видань, таких книг, наскільки дійсно потрібно сьогодні, зараз, якомога більше якихось таких матеріалів видавати в широкі маси, скажімо так. І наскільки вони можуть бути доступними, скажімо так, не лише у музеї, не лише десь у приватних колекціях, а чи можливо робити, можливо, на декілька там розбивати маленьких примірничків, щоб їх можна було дійсно купляти там не за шалені кошти, але щоб кожен, хто, ну, звичайний, так, середньостатистичний українець, міг їх просто придбати у магазині книжковому. Дивіться, такі видання теж є. Є менші видання. От, я знаю, що було дослідження просто по символіці вишивки робилося, і то вийшло не така велика. Пані Лідія Бебешко теж видала книжку по якраз схемами, але ну, не такий великий обсяг, і вона трошки менша, і відповідно вона, ну, по вартості не... Вона цінна, але якщо перевести в кошти, в оплату, то вона не настільки дорога. Так, так. А це видання, воно так і планувалося, і як подарункове, і як для того, щоб воно потрапило в бібліотеки, і щоб там можна було користуватися. Є ідея, після того, як ми це все узгодимо з майстрами, з тою ж пані Лідією, з пані Оксаною, які надавали сюди тексти, може, воно буде розміщено в електронному вигляді, щоб люди могли і скачувати собі іменно ту інформацію, яка їм потрібна. Бо основна ідея, це ж не, ви зрозуміли, що це не заробити на цій книжці. Хоча вже, ну, багато хто питає цю книжку для того, щоб придбати. А, ну, у нас просто навіть нема примірників, щоб навіть я би хотіла продавати. То в мене нема. У мене всі там, кожний примірничок, треба, щоб всім вистачило тих, хто приймав участь у роботі. З-за кордону запиту немає. Наприклад, я думаю, що тій же ж China Harbor буде презентовано також. Було напевно, так, вже. Звичайно, звичайно. Відбувся вже світовий конгрес українців, і книжки поїхали в Канаду, поїхали там в інші країни, звідки були представники. То діаспора вже так дуже тепло відгукнулася на вихід цієї книжки. Ну, я знаю, просто я не відсліжую вже, як книжка далі рухається, тому що, ну, ви ж бачите, там є керівники проекту, і вони зараз вже самі, я знаю, що десь в Київ вже. Я в спілку художників, було 80 років у спілки художників, і я вже завезла, є такий образ М, журнал спілчанський, я завезла туди журнал, показала, вони теж якось так тепло відгукнулися. Ну, тобто, поки що, я розумію, що тут ще можна знайти багато якихось зачепок, там. Але саме головне, ну, так як я розумію, що ми зберегли, по-перше, є ці фотографії. І навіть якщо там десь чуть-чуть... По тексту неточності, так? По тексту, так? Буде неточність, то є збережена фотографія, і вже хтось інший з спеціалістів, навіть якщо він покритикує, то він побачить це, воно все рівно вже живе. Це перше. А по-друге, схеми оці, які пані Лідія зробила, вони теж надзвичайно цінні. Ну і про символіку заговорили. Мав бути цілий розділ символіка. Цілого розділу нема, але в кожному з розділів, там де сорочка, рушник, там про символіку все рівно йде мова. Що це не просто декоративно, це не декоративне мистецтво, це набагато більше, це сакральне мистецтво наше, особливо рушники. Я вам дуже дякую за те, що прийшли сьогодні до нас у студію, за те, що розповіли, презентували цю книгу. Я бажаю вам успіху у подальших починаннях, дякую, аби вийшла ще одна збірка, тому що роботи, дійсно, ви кажете, не початий край. У нас дуже багата історія, дуже багато
символікою дуже багато і людьми, і різними традиціями. Так? Отже, я нагадаю, що це була програма «Успішні люди». Сьогодні ми спілкувалися з пані Ларисою Демінишиною, це южинська художниця, і пані Лариса стала упорядником та ілюстратором ось такої чудової збірки, як би сказала, науково-популярна література, так? Але я думаю, що це вже, напевно, енциклопедією скоро можна буде назвати, тому що українська вишивка. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних програмах.